У Руським культурним центру у цеку інтенсивні пририхтування за виводзення найвекшого кола на Швеце, хторе би мало бути оттанцоване на неділю 4 октября на улицах Нового Саду. Прияли з мене шедом, що ми перші мазешка, це 13 з мене списку. Послали нам поволанку, створи Шицьким циркуларний один мейл, і ані з мене дати собажні разели, і нормально також ми прилапели і прияли ще, підписали з мене спорозуміння. Просто думаме же то цошка де треба, щоб ми участвували. Тото велике коло за Гініса зараз права нагода, щоб ще указало і ношню, яку багато маю люди, народи, які тут живуть у Сербії, і танці, і сам фолклор, як уметність, на кінці кінця. Велике коло, попри фолклорашу з Руського культурного центру, буду танцювати з любителі фолклору з веці, як 250 культурно-уметницьких друштвах і здруженню гражданух з цілої нашої жемі і іноземства. Організатори маніфестації ще наздавають, що з останцюванням того кола буду уписані до Гіннісової книжки рекордів як найвекше коло на Швеці.